Вітаю всіх! Сьогодні ми говоримо про доволі рідкісних мікроорганізмів, які мають назву рикетції. Ця тема не складна, але дуже об'ємна і заплутана, оскільки відомо безліч видів рикетцій, і захворювання, які вони викликають, характеризуються подібними клінічними проявами. Окрім того, дуже утруднена лабораторна діагностика. Тому сьогодні давайте спробуємо трохи розібратися із цими захворюваннями і поговоримо про такі хвороби, як епідемічний та ендемічний висипний тиф, плямисті гарячки, гарячку цуцугамуші, а також ерліхіози, анаплазмози і ку-гарячку, яку викликають бактерії із роду коксієла. Чесно кажучи, тема рикетцій – це, певно, найбільш трагічна тема в мікробіології, тому що безліч науковців в рамках лабораторного дослідження, коли вони починали вивчати рикетцій, знайомитися із цими небезпечними інфекційними агентами, то навмисно себе інфікували для того, щоб прослідкувати оці стадії перебігу захворювання і, на жаль, не розрахували оцю смертельну дію. Рикетцій і загинули від цих небезпечних захворювань. Так було, наприклад, з американським вченим Говардом Рикетсом, який у 1909 році виявив збудника лихоманки скелястих гір. Певно, серед всіх рикетціозів оцей збудник лихоманки скелястих гір найбільш агресивний і перебіг захворювання, викликаний цією рикетцією, найважчий. І так сталося, що рикетс прорахувався, заразив себе в лабораторних умовах цим збудником і помер. Настільки важкий був перебіг захворювання. В цьому ж році також Ніколі і трохи пізніше Провачик вивчали збудника епідемічного висипного тифу. Провачик також в рамках лабораторного дослідження себе інфікував і помер від рикетціозу, від епідемічного висипного тифу. Трохи пізніше Даро Шаліма запропонував термін рикетція, а саме Павло Здродовський у 1953 році виділив самостійний розділ медицини, який назвав рикетсологія. І також помер від рикетції, коли заражав себе в лабораторії для того, щоб відтворити стадії патогенезу. Ось такі у нас рикетці. Давайте не зраджувати наші класичні схеми і перед тим, як диференціювати ці захворювання, відокремимо спільні риси, які характерні для рикетції. По-перше, вони належать до класу альфа-протеобактерія, але рід коксієла, куди входить збудник лихоманки Ку, належить до класу гамма-протеобактерія. Всі рикетції є облігатними внутрішньоклітинними паразитами, так само як віруси і безліч інших мікроорганізмів, у тому числі хламідії та мікоплазми. По відношенню до кисню рикетції є аеробами. Основний шлях передачі інфекцій, викликаних цими небезпечними мікроорганізмами, це трансмісивний. Я думаю, ви пам'ятаєте, трансмісивні хвороби – це ті, які передаються до людини від членистоногих, від комах. Причому не тільки через укус комахи, наприклад, кліща, а також з фекаліями комах, тому що залежно від того, що це за рикетціоз, буде трохи відрізнятися шлях інфікування, але все одно ми його називаємо трансмісивний. Ці мікроорганізми дуже дрібні, а також поліморфні. Тобто в одній клітині можуть виявлятися різні морфологічні групи. Ми сьогодні про це поговоримо. Ну, розміром приблизно вони в ширину 0,3-0,6 мікрометри, а в довжину від 0,4 до 2 мікрометри. Ці мікроорганізми є грам-негативними, тобто за методом грама зафарбовуються в рожевий або червоний колір, оскільки у них тонка клітинна стінка. Вони не утворюють спор, але збудник лихоманки Ку, коксієла бюрнеті, здатна до спороутворення, тому вона більш стійка в навколишньому середовищі порівняно з іншими рикетціями. Всі рикетції є нерухомі, але знову ж таки є виключення. Збудник рикетція конорії та рикетція сибіріка є рухомими. До речі, обидва види цих рикетцій належать до
так званої групи плямистих гарячок. Зараз ми про це поговоримо. Розмножуються вони, в принципі, як і всі бактерії, діленням, але також можуть розмножуватися дробленням ниткоподібних форм. Далеко не всі мікроорганізми до цього здатні. Перед тим, як диференціювати ці захворювання, давайте розглянемо класифікацію. Так вам буде простіше зрозуміти, оскільки ми зазначили, збудників рикетсіозів дуже багато. Але їх всіх поділяють на три великі групи. Перша група, як ви бачите, називається висипного тифу. І туди відносять всього-навсього два представника. Це рикетсія провазеки, або рикетсія провасека, рикетсія провачека можна зустріти в літературі. І ця рикетсія викликає епідемічний висипний тиф. Часто в літературі його називають вошивим висипним тифом, оскільки він передається через одежну вошу, платяну вошу, яка має назву Pediculus humanus. Причому, зверніть увагу, не через укуси цієї воші передаються рикетсії провазекі, а через фекалії. От коли потрапляють фекалії під час того, як воша смокче кров, то людина може розчухати оце місце і таким чином з фекалій рикетсії можуть потрапити вже в уражену ділянку тіла. І, відповідно, основним хазяїном з класа хребетних для цього збудника є людина. Але нещодавно з'ясували, що також білки-летяги можуть бути основними хазяєвами. Також до цієї групи висипного тифу належить такий представник, який має назву рикетсія тіфі або рикетсія музера, часто пишуть в літературі. Тому що її відкрив у 1928 році вчений Музер, і тому іноді так називають цю рикетсію, вона вже викликає ендемічний висипний тиф, його називають ще щурячим або блошиним, оскільки цей тиф передається блохами щурячими, ну, а також блохами, які можуть паразитувати на інших гризунах або савцях. І так само не через укус блохи передається рикетсія тіфі, а через втирання фекалій, інфікованих фекалій. До речі, тут ви можете побачити, як виглядає платяна воша, яка може бути переносником рикетсії провазекі, а також блохи, які є переносниками рикетсії тіфі. І причому зверніть увагу, що у ці захворювання епідемічний, ендемічний, висипний тиф для України не характерні. Ми сьогодні говоримо про ті хвороби, які дуже рідко зустрічаються в Україні. Як ви бачите, географічне поширення там на інших територіях цих збудників. Також наступна, друга група захворювання людини, які можуть спричиняти рикетсії, це так звана група плямистих гарячок. І туди відносять багато представників. Зверніть увагу, рикетсія акарі, аустраліс, канорі, японіка, рикетсії, африка, паркері, сібіріка, хонеї, славака, а також феліс. Це, до речі, не всі представники, їх дуже багато. Ну, у нас в Україні найчастіше може зустрічатися рикетсія акарі – це збудник везикульозного рикетсіозу або віспоподібний, його ще називають. А також рикетсія феліс може зустрічатися, яка викликає блошину плямисту гарячку, передається також через блох. Причому зверніть увагу, що плямисті гарячки передаються вже через укус комахи, а саме кліщів. Причому в даному випадку переносниками є іксодові кліщі. Ну, от, наприклад, такі кліщі, як ріпіцефалус, дермацентр, також амбліома, інші. В цьому випадку основним хазяїном з класів хребетних є, як правило, дрібні гризуни, а також деякі савці, можете подивитися. Причому найважче перебіг рикетсіозу, ми сказали, який викликаний рикетсія-рикетсія. Саме цей збудник викликає плямисту гарячку скелястих гір, зазвичай в Північній та Південній Америці зустрічається це захворювання. А найбільш сприятливий перебіг викликає рикетсія Конорі, так звана марсельська або середземноморська гарячка. От в цьому випадку перебіг буде дещо легший. Далі наступна група, така невелика, захворювань, які
можуть викликати рикетції у людини, це так звана група гарячки цуцугамуші. І сюди відносять лише одного представника, це орієнція цуцугамуші. До речі, раніше цей представник був також включений до групи плямистих гарячок і віднесений до роду рикетція, але з'ясувалося, що у нього є суттєві відмінності порівняно з оцим родом рикетія, тому на сьогодні він відокремлений вже в окремому рід, який називається орієнція і викликає горячку цуцугамуші. Також перебіг захворювання достатньо важкий, але, на щастя, в Україні не зустрічається. Найчастіше в Азії та Австралії виявляють горячку цуцугамуші. Збудник передається через укус личинки кліща лептотрамбідіум. Тут на фотографії можете подивитися. Саме личинка кліща може уражати людину, тобто смоктати кров. Ну, не тільки людей, а також гризунів. Як ви бачите, основними хазяїнами в даному випадку з класів хребетних є якраз гризуни, насамперед щури. І слід звернути увагу, що дорослі кліщі, вони не представляють небезпеку для людини або для савців, там, для гризунів, оскільки вони харчуються соками коренів рослин. А от саме личинка цього кліща, лептотрамбідіум, здатна смоктати кров і, відповідно, може передати у цю бактерію орієнція цуцугамуші, яка може викликати оцю гарячку. Це ми поговорили так загалом про класифікацію основних груп рикетцій, які можуть викликати захворювання у людини. До речі, тут на фотографії ви можете подивитися, як вони виглядають, ці рикетції. Це трансмісивна електронна мікроскопія. Тут представлена окрема клітина. Зверніть увагу, така тришарова клітина стінка, зона гало. А на фотографії Б ви можете побачити жіночий репродуктивний орган кліща, амбліома макулятум. І там розташовуються 4 рикетції. На фотографії С ми бачимо навіть 15 рикетцій в жіночому репродуктивному органі. Ось так вони виглядають. До речі, відповідно, кліщів, інших комах, воші використовують для культивування рикетцій. Давайте розглянемо деякі інші властивості, які можуть бути характерні для рикетцій. Ми зазначили, що вони є облігатними внутрішньоклітинними паразитами, причому й енергетичними паразитами також. Вони за допомогою транслокази здатні транспортувати АТФ господарської клітини. Причому слід звернути увагу, що у них дуже маленький геном, 1 мегабайт, але тим не менш це не заважає їм бути дуже небезпечними інфекційними агентами. Паразитують вони в основному в цитоплазмі ендотеліальних клітин і сирозних оболонок. Але є такі рикетці, які можуть паразитувати навіть в ядрі. Чимось це нагадує ДНК-ових вірусів. Зверніть увагу. Рикетція рикетцію, то ця найбільш агресивна, яка викликає лихоманку скелястих гір. Рикетція конорі, сібіріка, аустраліс і рикетція акарі, яка може, до речі, зустрічатися в Україні, як ми зазначили, паразитують в ядрі, тобто їх виявляють в ядрі також. Що ще характерно для рикетцій? У них двошарова зовнішня мембрана з ліпополісахаридом. В оболонці є глюкуронова кислота, різні ензимні системи, які можуть бути відсутні в інших прокаріотах. Також у рикетції провадчика та коксієл-бернета є мурамова кислота. І рикетція провадчика має гемолітичні властивості, здатна формувати бляшки у культурі клітин. Але загалом, якщо говорити про антигенну структуру, зверніть увагу, що з забудовою ліпополісахариду розрізняють дві суттєво відмінні антигенні групи рикетцій. Це так звана OMPA, яка є лише у збудників плямистих гарячок у цієї величезної групи, і так звана OMPB, яка є у всіх видів рикетцій, і у групи висипного тифу, і у збудників плямистих гарячок. Також у рикетції провадчика є поверхневий розчинний антиген ліпідної природи, а під ним нерозчинний білково-полісахарид
дрібний антигенний комплекс, це є видоспецифічним антигеном. Причому ми зазначили, що збудник гарячки цуцугамуші, орієнція цуцугамуші, має суттєві відмінності від рикеції, тому вони були віднесені до іншого роду. Ну, чому так? Тому що у них в клітинній стінці немає ліпополісахариду, немає пептидогликану, мікрокапсули, лише низькомолекулярні білки, особливо поверхневий. А у коксієли Бернета, збудника лихоманки Ку, є також розчинна антигенна субстанція. До факторів патогенності, якщо так узагальнити, рикеці можна віднести адгезини, за допомогою яких вони чіпляються до ендотеліальних клітин, мікрокапсула з розчинним антигеном, ЛПС клітинної стінки, тобто ендотоксин, ми зазначили, деякі поверхневі білки, а також фосфоліпаза А2. Трохи пізніше ми розглянемо її роль в патогенезі. Якщо пригадати резистентність рикеції, то, на щастя, вони не стійкі в навколишньому середовищі. Вони гинуть миттєво за умов кип'ятіння, навіть за умов пастеризації, які деякі інші мікроорганізми, в тому числі ентеробактерії. Проте стійкими до нагрівання є коксієли Бернета, збудники лихоманки Ку. Можливо, це пов'язано з тим, що вони здатні до спороутворення і якраз цю функцію термостійкості виконує спора. Також 0,5% розчин формаліну вбиває рикеції за 30 хвилин, 0,5% розчин фенолу протягом декількох годин їх вбиває. Вони чутливі до розчинників жиру, тетрацикліну – це антибіотик, дуже дієвий проти рикецій. Але збудник лихоманки Ку виживає на шерсті тварин до 10 місяців, у знежиреному молоці до 40 місяців може виживати, в організмі кліща понад 1 рік. І також цей збудник стійкий до пастеризації та відомих дезінфектантів. Тобто ми бачимо суттєві відмінності між бактеріями із роду рикеція і коксієлами, серед яких є представник збудник лихоманки Ку. Ми зазначили, що рикеції з вірусами поєднує облігатний внутрішньоклітинний паразитизм. Окрім того, подивіться на інші схожі риси. У рикеції високий вміст ліпідів, майже 50%, і низький вуглеводів, 4,1%, так само, як у вірусів. Але є, звісно, і відмінні риси. У рикеції високий вміст нуклеїнових кислот, до 12%, наявність ДНК і РНК, тобто у них наявні обидва типи нуклеїнових кислот, як і у бактерій, а у вірусів, пригадайте, один тип нуклеїнової кислоти, або ДНК, або РНК. І також містять безліч вітамінів рикеції, на відміну від вірусів. Рикеції можна виявити всередині клітини шляхом використання спеціальних методів забарвлення. І в першу чергу це метод Здродовського, якраз відтворення цього методу ви можете побачити на фотографії. За цим методом рикеції будуть мати червоний колір всередині клітини, ядро в синій і цитоплазма в такий блакитний колір зафарбовується. До речі, метод Здродовського є модифікацією методу Ціля-Нільсена, так само, як і метод Ожешко. Ми не будемо детально сьогодні на цьому зупинятися, оскільки у мене є окреме невеличке анімоване відео, де ви зможете про це пригадати, але ви повинні пам'ятати, що метод Здродовського, так само, як і метод Ціля-Нільсена, це складний метод фарбування, оскільки там використовуються декілька барвників. Також можна використовувати метод Грама, але річ Романовського Гімзе, Гіменеса, Макіавелі в модифікації Павла Здродовського, а також сріблення заморозовим. Але останній метод використовують, коли фарбують рикеції, які виросли в культурі клітин або в легенях експериментальних тварин. Найчастіше використовують метод Здродовського. Коли чуєте цей метод, наприклад, або бачите тестове завдання, і там мова йдеться про метод Здродовського, відразу шукайте у варіантах відповідях рикеції, тому що саме за цим методом їх забарвлюють. І оцей вчений Здродовський, який у свою чергу започаткував науку рикецологія в 20 столітті, спеціальний метод забарвлення рикеції виявив, розробив, він також помітив,
що в одній клітині рекеції можуть мати різну морфологію, тобто розрізняють декілька морфологічних груп рекеції. Це такі групи, як кокоподібні, паличкоподібні, бацилярні і ниткоподібні рекеції. Причому кокоподібні форми типові для всіх видів інтенсивного рекеціозу, а бацилярні і ниткоподібні рекеції зустрічаються в ранньому періоді помірного рекеціозу. Короткі паличкоподібні форми утворюються у випадках інтенсивного розмноження рекеції у тканинах експериментальних тварин або в курячих ембріонах, тобто в умовах макроорганізму людини, от під час захворювання рідко можна побачити короткі паличкоподібні форми. Зазвичай кокоподібні виявляють або бацилярні, ниткоподібні структури. Причому існують декілька, ну, життєвих форм, можна так сказати, рекеції і коксієл. Це так звані дрімаючі форми. Справа тут зображена така дрімаюча клітина. Вони забезпечують зберігання у навколишньому середовищі і проникнення в клітину. Тобто така інфекційна форма. От пригадайте, чимось така класифікація нагадує хламідії. Нещодавно про них говорили зі своїми студентами. А також вегетативні форми, які здатні розмножувати. Ці клітини більше за розміром, тут зліва можете на них подивитися. У зв'язку з тим, що рекеції не ростуть на безклітинних поживних середовищах, тобто ми не можемо їх виростити на середовище МПА, ендо або там левіна, плоскірєва, ми можемо їх культивувати лише в живому організмі або в культурі клітин. І тому зазвичай рекеції культивують в жовтковому мішку курячого ембріона, або в одношарових трипсинізованих культурах клітин і так далі. Можна внутрішньочеревинно заражати кавію свійську, самців причому, і спостерігати після інфікування так званий скротальний феномен запалення оболонок яєчок. Тут на фотографії можете подивитися. Також ми на початку лекції зазначили, що рекеці можна культивувати в організмі переносників, тобто комах. Існують спеціальні методи для цього. Це метод Вайгляд і Мосінга. Іншими словами, цей метод називається мікроклізм, тобто натільних вошей беруть і заражають введенням суспензії рекеції у кишку через анальний отвір за допомогою спеціальних тонких капілярів. А також існує метод пшеничного або метод епідермомембран, його називають. Рекеці культивують на личинках вошей, яких годують дефібринованою кров'ю через мембрану шкіри трупа. Ось такі навіть методи існують. Тут на фотографії ви можете побачити, як фіксують натільних вошей і потім заражають їх спеціальним капіляром через анальний отвір рекеціями. А потім після культивування виділяють вміст кишечника зараженої воші. А зліва ви можете побачити епідермомембрану для годівлі вошей дефібринованою кров'ю через мембрану шкіри трупа. Але давайте трохи диференціюємо нарешті ці захворювання, які можуть викликати рекеції. І в першу чергу ті хвороби, які належать до так званої групи висипного тифу, а це рекеція провазекії, збудник епідемічного висипного тифу, а також рекеція Музера або рекеція Тіфі, яка є збудником ендемічного висипного тифу. Поговоримо спочатку про рекецію провадчика. Причому поверхневе антиген цієї рекеції, подивіться, дає перехресні реакції з OX19 та OX2 Proteus vulgaris. І раніше це використовувалося в так званій серологічній реакції Вайля-Фелікса, тому що рекеції такі небезпечні інфекційні агенти, не кожна лабораторія може їх культивувати, працювати з ними, а у зв'язку з тим, що антитіла перехресно реагували з антигенами Proteus vulgaris, використовувалася ось така реакція для підтвердження епідемічного висипного тифу, але на сьогодні вона вже визнана нечутливою та неспецифічною і, ну, в усьому світі не використовується. Взагалі з серологічною діагностикою при рекеціозах дуже проблемно, тому що достатній титр антитіл з'являється на другому, третьому тижні на стадії розпалу захворювання або вже на стадії реконвалесценції, тому зазвичай діагноз ставиться на основі епітанамнезу.
Також нижче розташований термолабільний полісахаридно-білковий комплекс у рикеція провазекі, це так званий видоспецифічний антиген. І до факторів патогенності ми зазначили, належать ліпополісахарид, а також токсичний білок. Давайте поговоримо трохи про епідеміологію епідемічного, тобто вошивого висипного тифу. Джерелом інфекції цього захворювання є людина, це треба пам'ятати, резервуар при цьому відсутній. Переносник, як ми зазначили, це одежна або платяна воша. Причому рикеція провазекі розмножується в епітеліальних клітинах кишечника воші, ну практично відразу, коли вона туди потрапляє, починає інтенсивно розмножуватися. І, як ми зазначили, вивільняється з фекаліями. І тому людина може інфікуватися шляхом втирання фекалії через уражену ділянку, де відбувся укус цієї воші. Причому трансоваріально збудник не передається, тобто воша не може передати цю рикецію своєму поколінню з яйцями, і відповідно з них не можуть вилупитися заражені личинки. А сама воша зберігає збудника все життя, приблизно 31 добу, і заразною стає через 10 діб після смоктання крові зараженої людини при оптимальній температурі 30 градусів. Тут на фотографії ви якраз можете подивитися в збільшеному масштабі, як виглядає ця платяна воша, переносник епідемічного висипного тифу. Також збудники висипного тифу розмножуються в клітинах, допоки вона не трісне, поки не відбудеться її розрив. Тобто ці рикеції провазекі, рикеція тифі, вони не відчувають щільності своєї популяції, розмножуються, поки не розірветься клітина. Але збудники плямистих лихоманок, оця величезна група, пригадайте, здатні не вбивати клітину, а контролювати свою чисельність. Вони можуть полімеризувати хвости ефектину, що просуває їх через цитоплазму і перетворює на філоподію. Отут на фотографії, якраз на першому фото, можете чітко це побачити, з якою виходять рикеції. Причому на основі актину у цих рикецій є білки-регулятори руху, RIG-A, а також SCA2. І мембрана клітини хазяїна ушкоджується також, але незначно, тому що в ендотеліальних клітинах все ж таки утворюються вільні радикали кисню і йде часткове бомбардування цими вільними радикалами мембрани. Інфіковані рикеціями клітини також, відповідно, зазнають впливу імунопатологічних механізмів, опосередкованих цитокінами. Патогенну і захисну роль відіграють також цитотоксичні Т-лімфоцити. До речі, на цій фотографії ви можете побачити, яким чином рикеції прикріплюються і проникають у клітину ендотелію, також доволі рідкісні фотографії. Якщо розглядати клінічні прояви, нарешті, епідемічного висипного тифу, насправді вони дуже стерті. Відразу скажу, що не існує жодних патогномонічних симптомів якоїсь там форми рикеціозів. Інкубаційний період також буває різним, ну приблизно від 1 до 2 тижнів. Причому початок, як правило, гострий. Відразу підвищується температура до 39-40 градусів, тримається вона довго, до 2 тижнів. Головний біль може бути, м'язові болі, марення, менінгоенцефаліт, ураження серцево-судинної системи. На обличчі, на верхній частині тіла гіперемія, ін'єкція судин-склер, так званий синдром кролячих очей. І з'являється розеальозно-патихіальний висип. Переважно він локалізується на тулубі, згинальних поверхнях верхніх кінцівок, на спині також, от можете подивитися, може локалізуватися цей висип. Приблизно на 4-6 добу захворювання з'являється цей висип, і період одужання дуже тривалий. Імунітет тривалий, напружений, антимікробний, антитоксичний, але не стерильний, на відміну від ендемічного висипного тифу. А це означає, що після перенесеного епідемічного висипного тифу можуть бути рецидиви, викликані ендогенним збудником, який залишається в організмі. І в даному випадку, якщо стається такий рецидив, то ми називаємо це хворобою Брила-Цинцера, оскільки ці два вчених, незалежно один від одного, вперше виявили, що можливий рецидив у цього вошивого висипного тифу.
Далі про що слід поговорити? Лабораторна діагностика, профілактика, лікування епідемічного висипного тифу. В основному це біологічний метод, алергічний, серологічний, хоча вони рідше застосовуються, але якщо використовують, то це буде реакція аглютинації рикеції, також реакція зв'язування комплементу, реакція непрямої гемаглютинації та реакція непрямої імунофлюоресценції. Неспецифічна профілактика, тут все зрозуміло, боротьба з педикульозом, дезінсекція, оскільки якщо не буде воші, відповідно, не буде переносника для рикеції провадчика. Лікують цю форму рикеціозів антибіотиками тетрациклінового ряду, макролідами, нітрофуранами, імуномодулятори також можуть бути призначені. Для специфічної профілактики існує вакцина жива, також існують деякі інші типи вакцин, наприклад, комбінована вакцина із рикеції провадчика штаму І та антигенів рикеції. Хімічна вакцина, яка складається з антигенів клітинної стінки рикеції. Перша вакцина від епідемічного висипного тифу була винайдена випускником, а згодом і професором Львівського університету Рудольфом Вайглем, або Вейглем, часто зазначають в літературі. І у процесі своєї роботи, виготовлення вакцини, Вайгль сам заразився і перехворів на тиф, але, на щастя, не смертельно. І вперше свою вакцину він випробовував на собі, на відміну від Едварда Дженнера, пригадайте, який запропонував першу вакцину проти натуральної віспи. Він не став ризикувати своїм життям, на відміну від Вайгля. Причому це було достатньо проблемно, то від собі розробити атенуйовану вакцину проти епідемічного висипного тифу. По-перше, треба було десь виростити цих рикецій, а виростити можна в організмі переносників, тобто плетяної воші. Для того, щоб виростити воші, перед тим, як заражати, треба їх десь культивувати. Він набирав групу добровольців, які приходили до нього. Він намотував на стегна їм такі установки, ну, чесно кажучи, я не знаю, не цікавилася, як він їх виготовляв, і сиділи люди, годували у цих вошей. Коли вже воші були готові, треба було їх заражати рикеціями. Ну, з цим проблем не було, оскільки вже існувала, як ми зазначили, купа методів, за якими можна інфікувати воші рикеціями. Але потім виникла наступна проблема. Треба ж годувати вже заражених воші, щоб в них успішно розмножувати рикеції провадчика. І тоді він вже зрозумів, що не буду так ризикувати сторонніми людьми і годувати заражених вошей на їх стегнах. І тоді він вирішив годувати цих вошей на собі, самостійно. Так само, таким же самим чином він і захворів на епідемічний висипний тиф. А також він підключив свою дружину. Вона також займалася годівлею вже інфікованих вошей, але, на щастя, вона не захворіла, а він перехворів. І потім виділяли з кишечника цих рикецій, ослабляли, якщо не помиляюся, формальдегідом, і отримали от таку першу вакцину проти епідемічного висипного тифу. Можете подивитися на малюнку, як вона виглядала. Це на сьогодні, ми вже знаємо безліч інших вакцин. До речі, буквально нещодавно побачила статтю у 2021 році, в августі вона була видана, щодо взагалі перспектив створення вакцин. От я вам зараз зачитаю, щоб правильно зацитувати авторів. Значить, тут вони писали про розробку вакцини та стратегії вакцинації проти рикеції. Ну, а саме проти епідемічного висипного тифу. Зверніть увагу, які активні зараз ведуться розробки щодо створення вакцин. І на малюнку тут все представлено. Тут автори розглядають можливість проводити імунізацію антигенами або цілими інактивованими бактеріями або авірулентними штамами. Крім того, атенуйований нокаутний штам рикеція провазеки, який не має фосфоліпази Д, був створений і використаний для імунізації при експериментальному інфікуванні мишей. Тобто навіть такі розробки на сьогодні ведуться. Переважно більшість щеплень проводили рекомбінантними білками, злити тими білками або пептидами. Інші методи включали рекомбінантний білок, з'єднаний з наночастинками і бактеріями. Причому мікобактерію вака вони використовували, це сапрофітна мікобактерія, яка не викликає туберкульоз. Тобто, бачите, і тут мікобактерії знадобилися. А також з'єднаними з трансфікованими клітинами. Трансфекція – це процес введення нуклеїнових кислот в ефкаріотичні клітини. І автори
Наприкінці цієї статті зазначають, що мРНКові вакцини, ці останні вакцини синтетичного покоління, які ми зараз спостерігаємо від коронавірусної інфекції, а також векторні вакцини, вони поки не використовуються, але розглядаються як перспектива. Тому на сьогодні, як ми бачимо, дуже багато підходів існує для розробки ефективних вакцин проти висипного тифу. Якщо говорити про ендемічний висипний тиф або щурячий, як ми зазначили, його називають, збудником, повторимося, є рикетсія тіфі або рикетсія музера, оскільки саме цей вчений, музер, у 20 столітті відкрив цього збудника. Цей мікроорганізм має видоспецифічний термолабільний антиген. Резервуаром збудника є щури та інші гризуни. Причому при епідемічному висипному тифі, пригадайте, резервуару немає. Переносниками є блохи, воші щурів. Блохи заражені протягом усього життя. І, на відміну від епідемічного висипного тифу, блохи можуть передавати збудника трансоваріально. Тобто самка передає збудника з яйцями, і з них вже виходять заражені личинки. Зараження людини відбувається також при втиранні фекалій комах. Перебіг захворювання легший, але клінічні прояви дуже подібні. Ну, так само, як і лікування і лабораторна діагностика, тому не будемо на цьому зупинятися. Неспецифічна профілактика – дератизація. Якщо у випадку епідемічного висипного тифу це боротьба з педикульозом, дезінсекція, то в цьому випадку дератизація, оскільки якщо не буде криси, відповідно не буде і переносника щурячої блохи, наприклад, яка може в собі вміщувати цих рикетсій. Існує також специфічна профілактика – це вбита вакцина із рикетсія тіфі. Якщо говорити про клінічні прояви рикетсіозів, які належать до групи плямистих гарячок, ми зазначили, це найбільш величезна така група, то слід відмітити, що при кліщових плямистих лихоманках, а також гарячці цуцугамуші, це окрема група, пригадайте, формується первинний афект на місці ураження. Тобто можете подивитися на цьому фото коричневого, темного такого кольору, майже чорного, з некротичним вогнищем і подальшим формуванням трупа. І якраз методом реакції імунофлюоресценції у біоптаті можна виявити там антигени рикетсії. Тобто запам'ятайте, саме при кліщових плямистих лихоманках і гарячці цуцугамуші буде спостерігатися у цей первинний афект на місці ураження комахи. Єдине виключення, що він не спостерігається чомусь при лихоманці скелястих гір, яку викликає рикетсія. Оце така суттєва відмінність цього захворювання, порівняно з іншими кліщовими плямистими лихоманками. До чого може призводити цей збудник? Ендотеліоцити перестають брати участь в системі коагуляції крові. Як ускладнення розвивається порушення циркуляції крові, гіпоксія тканин, формуються імунні комплекси, з'являються ефлуоресценції, це розеоли, макули, папули, петехії. Хоча частіше вони розвиваються при епідемічному та ендемічному висипному тифі. При рикетсіозах, які викликані мікроорганізмами з групи плямистих гарячок, ефлуоресценції може і не бути. І ще суттєва така відмінність звертає вашу увагу, що висипання з'являється протягом 3-5 днів спочатку на тулубі, а потім вже розповсюджується на кінцівках. От саме таке розповсюдження висипань характерне для плямистих гарячок. А якщо ми говоримо про висипні тифи, наприклад, епідемічний або ендемічний, там, як правило, навпаки. Висипання з'являється спочатку на кінцівках, а потім вже на тулубі і на спині можуть з'явитися. Оце така суттєва відмінність між цими групами рикетсіозів. Тут, до речі, на фото ви можете побачити збудника марсельської гарячки, найлегший перебіг у цього захворювання. Кліщі є первинними резервуарами збудників плямистих гарячок. Причому, зверніть увагу, збудник передається трансфазово протягом линьки від личинки до німфи, потім до дорослої особини, і трансоваріально, тобто вертикально самка може передати збудника своєму поколінню. Не виключена є горизонтальна передача кліщ, хребетна тварина і знову кліщ.
Якщо говорити про лихоманку цуцугамуші, зверніть увагу, резервуаром є як тварини, сумчасті, комахоїдні, дрібні гризуни тощо, на яких харчуються личинки кліщів, лептотрамбідіум, так і самі дорослі кліщі. Але ми зазначили, що дорослі кліщі, вони не представляють небезпеки для людини або для ссавців, оскільки вони харчуються соками кореневих рослин. Саме личинка потребує смоктання крові. І для того, щоб виникла, був спалах у цієї гарячки цуцугамуші, найбільш сприятливі умови – це винищення природної рослинності. Наприклад, відбулося якесь стихійне лихо, зникла масова там природна рослинність, або пожежа, як на цьому фото. Тобто, поки настане та вторинна сукцесія, поки відновиться ліс, в місцях знищення природної рослинності настають такі дуже сприятливі умови для інтенсифікації розмноження переносника, тобто личинок цього кліща, лептотрамбідіум, і тому зазвичай після таких руйнівних подій щодо природи виникають спалахи гарячки цуцугамуші. Тут ви можете побачити також маніфестацію чагарникового тифу хвороби цуцугамуші. Зверніть увагу, також утворюється виразка, тобто первинний афект, покритий струпом у місці укусу кліща. На верхньому знімку можете побачити. І потім після струпа з'являється дифузний макульозний висип, нижній знімок. Це якраз характерно для чагарникового тифу або синонім хвороби цуцугамуші. Якщо загалом так розглянути особливості патогенезу рикетсіозів, зверніть увагу, що внутрішньоклітинні рикетсі здатні в кілька разів підсилити продукцію фактора активації тромбоцитів і фактору некрозу пухлин, а також простагландину Е2. І внаслідок порушення цитоархітектоніки у просвіті від судинного русла в навколишній простір вивільняються різні біогенні аміни, пірогени, інші речовини, ви бачите, ангіотензин, перетворювальний фермент, різні компоненти згортання крові і також потужні внутрішньоклітинні ензимні системи, у тому числі є фосфоліпаза А2. Причому оця остання А2, вона у рикетсії забезпечує проникнення збудника через рецептори в ендотеліальні клітини, тобто в чутливу клітину мішень, а потім вихід вже новоутвореного покоління з клітини. Також продукти розпаду клітини долають детоксикаційну здатність печінки і призводять до розладів нирок. Це стосовно особливостей патогенезу рикетсіозів. І наостаннє нам залишається поговорити про деяких інших збудників, які дуже наближені до рикетсії і викликають у людини ерліхіози, а також анаплазмоз. Цікавим тут є представник неорикетсія сенецу, який раніше також належав до роду рикетсія. Людина може інфікуватися шляхом споживання сирої або погано термічно обробленої камбали, тому що саме вона є основним переносником неорикетсії сенецу. Але найчастіше людину вражає ерліхія чафінсіс, а також ерліхія евінгі. Переносниками в обох випадках є кліщ амбліома американум. Це іксудовий кліщ, можете подивитися на фото, як він виглядає. Також патогенними є ерліхія муріс і анаплазма фагоцитофіліум. Переносниками є також іксудові кліщі певних родів. Є дві морфологічні форми. Це велика ретикулярна і мала форма, яка відповідальна за інфікування, так само, як, в принципі, і у деяких інших рикетсій, хламідій, коксієл, у анаплазм і ерліхій також є дві морфологічні форми. Вчені, детально використовуючи метод імуноблотингу, вивчали антигени ерліхії і виявили, що у них 7 основних протеїнів і один мінорний білок, які виконують роль антигенів. Тут на фото ви можете побачити, на першому фото анаплазмоз у собак, переважно вражається еритроцити, і справа гранулоцитарний анаплазмоз людини. Основними переносниками ерліхіозу та анаплазмозу є кліщі, інфікують вони переважно ссавців, моноцити, гранулоцити, утворюючи у вакуолях мікроколонії. Вони як морли виглядають, чимось нагадують ягідку шовковиці. Культивують збудників на клітинах кліщів з подальшим
виділенням на клітинній лінії ISE6, можете тут побачити на фотографії. Що також слід сказати, збудники анаплазма, фагоцитофілюм і ерліхія чафінсіс здатні ухилятися від імунної системи господаря, тобто після того, як вони потрапляють всередину клітини, перешкоджається злиття фагосоми з лізосомою, а анаплазма фагоцитофілюм може знижувати активність натф-оксидази в нейтрофілах і тим самим уникати дії активних форм кисню. Також вона може інгібувати апоптоз, тому що це для неї невигідно, їй треба якомога довше прожити в умовах клітини. І також головна роль в реконвалесценції належить клітинному імунітету. Коли людина інфікується цим збудниками, відповідно, не відразу починаються клінічні прояви, є певний інкубаційний період від 1 до 2 тижнів. Тут ви можете побачити морфологічну картину таку. При моноцитарному ерліхіозі розвиваються такі симптоми, як лихоманка, головний біль, слабкість, міалгія, артралгія. Можуть приєднуватися також кишкові розлади або симптоми ГРВІ. Тобто, як ви бачите, дуже стерті симптоми бувають при рикетіозах, ерліхіозах, може з'являтися короткочасний висип, як правило, еритематозний, макулярний. Тут на фото ви можете подивитися. При гранулоцитарному анаплазмозі перебіг дуже схожий, але легший. Якщо говорити про моноцитарний ерліхіоз, то на початку захворювання спостерігається помірна цитопенія, лейкопенія, тромбоцитопенія, помірне підвищення активності печінкових трансаміназ, можете побачити тут. І дуже рідко бувають такі ускладнення. Ниркова дихальна недостатність, метаболічний ацидоз, артеріальна гіпотензія, дисеміноване внутрішньосудинне згортання, дисфункція міокарда, а також менінгоенцефаліт. Але ці ускладнення розвиваються дуже рідко. Для лабораторної діагностики використовують реакцію непрямої імунофлюоресценції для виявлення ознак розмноження збудників у культурі клітин. Також серологічні методи виявлення антитіл на стадії реконвалесценції. Ми зазначили, що антитіла з'являються запізно. Виявлення морул в нейтрофілах за методом ГІМЗ. Це ми виявляємо, якщо людина інфікована анаплазма фагоцитофілюм, а також полімеразна ланцюгова реакція. Важливими резервуарами для збудників є олені, собаки, гризуни, свійські тварини. Незрілі кліщі заражаються ерліхіями через тварин і передають збудника трансфазово. Під час наступного смоктання крові збудник передається тваринам або людині, залежно від того, на кого потрапить. Для лікування використовують доксициклін. І наостаннє ми нарешті поговоримо про таку дивну хворобу, яка називається лихоманка Ку, збудником якої є Коксієлла Бюрнетті. Збудник отримав свою назву від перших літер англійського слова query, це означає невизначений, сумнівний. І що він собою являє? Ку-лихоманка – це гостре зоонозне природно-вогнищеве трансмісивне інфекційне захворювання, що характеризується поліморфізмом клінічних проявів. Дуже часто нагадує атипову пневмонію. Збудники розмножуються в кислому середовищі аутофаголізосом, здатні рости на безклітинних середовищах, на відміну від рикеції. Механізми інфікування збудником лихоманки Ку аерогенний. Але це не єдиний механізм. Може бути і фекально-оральний, і трансмісивний, і інші механізми. Але в основному люди інфікуються шляхом вдихання, випаровування навколоплідних вод або плаценти заразних тварин, тобто за аерогенним механізмом. Тому в групі ризику є ті люди, які приймають пологи у тварин, працюють на якихось фермерських господарствах. Клінічними проявами є грипоподібні симптоми з високою гарячкою, головним болем, міалгією. Збудник уражує альвеолярні макрофаги і бактеріемія короткочасна. Для діагностики використовують такі реакції, як РНІФ, ІФА, ПЛР.
Отут ви можете побачити клінічні прояви кулихоманки у дітей, зверніть увагу. Гіперемія слизових оболонок мигдалин та м'якого піднебіння, ін'єкція судин-склер, гіперемія й одутлість обличчя, найчастіше такі прояви спостерігаються у дітей. Резервуарами збудника є дикі та свійські ссавці. От в основному кози є резервуарами коксієли бурнеті. Кліщі підтримують популяцію збудника як трансфазова, так і трансфазова. Варіальне. І їх фекалії містять величезну кількість коксієл, причому ми зазначили, що коксієла бюрнеті, вона дуже стійка в навколишньому середовищі, і ці спори, вони можуть довготривалий час зберігатися, і на шерсті тварини майже рік можуть зберігатися і в навколишньому середовищі, і от особливо в суху погоду можуть з пилом підійматися в повітря, і людина за аерогенним механізмом може інфікуватися. Стосовно специфічної профілактики, на щастя, вона існує. Є вбиті цільноклітинні вакцини з коксієл першої фази природних штамів, тому що друга фаза – це лабораторні штами, вони не патогенні для людини, які використовуються для специфічної профілактики лихоманки КУ. А також є жива вакцина зі штаму М44. Вона дуже добра, ефективна, але, на жаль, реактивна ця вакцина. На сьогодні збудник лихоманки КУ віднесено до групи так званих торч-інфекцій. Тобто, на жаль, ця лихоманка, точніше цей збудник, може передаватися від матері до дитини. Тому сьогодні поряд з токсоплазмою, сифілісом, парвовірусом B19, краснухою, цитомегаловірусами, також вірусами простого герпесу, збудник лихоманки КУ, коксієла бюрнеті, належить до групи торч-інфекцій. І причому на сьогодні це найбільш поширений зоонос у світі. Для аерогенного зараження достатньо всього-навсього 10 мікробних клітин, тобто така мала інфікуюча доза. І це обумовлює можливість застосування коксієл бернета як біологічної зброї у так званому списку Б, тобто дуже заразні збудники. Імунітет після перенесеного захворювання стійкий, для лікування лікар призначає доксициклін. Для лабораторної діагностики можна використовувати серологічні методи, наприклад, реакцію агліутинації, РЗК з антигенами з коксієл бернета, але ми зазначили, що позитивними стають ці реакції з другого тижня, а максимальний титр антитіл визначають на 5-6 тижні. Також для лабораторної діагностики використовують реакцію імуноблотингу, РНІФ, ПЛР. Часто використовують біологічні методи. Але лише в тому випадку, якщо лабораторія має право працювати із цим збудником, оскільки він дуже контагіозний, і лише лабораторії 4-го рівня біобезпеки можуть досліджувати цього збудника і вирощувати, тобто працювати з живими бактеріями. Для відтворення біологічного методу, бачите, для виділення збудника застосовують зараження морських свинок кров'ю хворого 3-5 мл після загибелі тварини емульсією, зробленою із селезінки, заражають курячі ембріони, і після розмноження в них рикеція, це приблизно 8-13 доба, виділяють чисту культуру, точніше, після розмноження коксієл. Ми зараз розглядаємо лихоманку КУ поруч з рикеціями. Але насправді доречніше розглядати лихоманку КУ поруч з легіонелами або францеселами, оскільки на сьогодні методами генетичного секвенування доведено, що рід коксієла дуже генетично наближений до легіонел. Але тим не менше, я рада, що сьогодні ми про це поговорили. Бережіть себе і уникайте зустрічі з рикеціями та коксієлами.